пишні блінчики без яєць. Це ідеальний сніданок. Надзвичайно смачний. Потрібно 250 мл кефіру. Додаємо 1 чайну ложку соди. Усе перемішуємо та залишаємо на 10 хвилин. Після додаємо сіль, цукор. Змішуємо та додаємо ванілін. Змішуємо. Порціями додаємо 170 грам муки. Та все ретельно замішуємо. Даємо тісту постояти 5-7 хвилин. Та обсмажимо на сковороді із двох сторін на маслі. Смачного!